І до новин освітянських. Відклавши дату переходу на 12-річну систему навчання, в Україні нарешті взялися за реформування початкової школи. Про те, чого очікують від освітньої реформи педагоги та батьки, дізнавалася Любов Гадомська. Міністерством освіти і науки започатковано розробку концепції нової української школи, у якій будуть запропоновані нові стандарти, програми і підручники. Однак реальні зміни у якості освіти в початкових класах розпочалися вже сьогодні. Вперше за багато років програми початкових класів були запропоновані для публічного обговорення. Як результат, вже з початку нового навчального року початкова школа працюватиме за новою програмою. Що ж змінилося? Кожен учитель тепер має можливість сам вибирати кількість годин для вивчення тієї чи іншої теми, для того, щоб можна було врахувати індивідуальні особливості своїх дітей і в класу в цілому. Крім того, вилучено дуже багато теоретичного матеріалу, який раніше доводилося дітям не тільки вивчати, а ще й були перевірки знань по цьому матеріалу. Вилучено твори тих письменників, які для дітей не цікаві, заважкі, а натомість ми маємо прізвища таких сучасних, відомих вже дітям письменників, як Сашка Дерманського, Мар'яни Савки, Зірки Мензатюк. Крім того, враховано пропозиції, багаторічні пропозиції, побажання і батьків, і вчителів. І нарешті з усіх 4 класів зібрали такий контроль, як швидкості читання. В українській мові вилучено дуже багато такого важкого теоретичного матеріалу, наприклад, як складання різноманітних схем. А крім того, замість цього введено багато роботи, пропонується для розвитку зв'язного мовлення діток. Полегшити програму вирішили із математики. Тепер табличку множення і ділення школярі вивчатимуть на пам'ять не в 2-му, а в 3-му класі. Що ж стосується письма, то школярі-початківці відтепер писатимуть простими олівцями, щоб легше було виправити помилку. Ширші можливості відкриваються і для педагогів. Ми маємо нові програми, але кожен учитель повинен не тільки вивчити ці програми, повинен сам самостійно їх осучаснювати і, звичайно, вносити у навчальний процес якісь новітні, інноваційні методики, технології, тому що інакше змін не буде. Батьки майбутніх школяриків сподіваються, що започатковані зміни у системі початкової освіти таки дадуть реальний результат. Непідготовленій дитині йти в перший клас надзвичайно важко, оскільки програма занадто важка. Наша школа надзвичайно завантажена. І в перших класах діти, я думаю, повинні такі більш рольові. Сподіваюся, що справді програма буде розвантажена, оскільки навіть в старшій школі та кількість предметів, та програма, вона є занадто складною. Тому я вважаю, що ця програма спрямована на розвантаження навчання наших дітей. Це є позитивним моментом і сподіваємося, що оці їхні хороші наміри, вони справді будуть реалізовані. Моя донечка йде в перший клас, і я чула від знайомих, що дуже важка програма зараз. І я також підтримую те, що програму для дітей тільки полегшили. Я думаю, що діти в такому віці ще не повинні мати такі важкі нагрузки, як вони мали раніше, тому що дітки, особливо які не мали підготовчої школи чи не ходили перед тим на гуртки, їм буде дуже важко в цій школі вчитися перший рік, особливо перший, другий, третій клас. Тому я думаю, що це дуже добрі новини, що трошки розгрузили школу. Майбутні школярики труднощів не лякаються. Вони хочуть навчатися і здобувати знання. Я дуже хочу до школи йти, бо я хочу вчитись, читати, писати, малювати. Тому що там діти вчаться розуму. І вчаться, щоб стати дорослими школярами. Я ходила в недільну школу. Мені не було не важко, навпаки цікаво, як дістати вчителем. Я хочу дуже сильно до школи. А чому? Ну, бо школа – це прекрасно.
От коли я була в школі перший раз, то було гарно. Мене навчили писати, читати. Коли вихідні, дуже скучаю за школою.